Потік біженців збільшується щодня. Інколи ситуацію в Україні від людей дехто використовує задля досягнення своїх цілей. Принаймні, у цьому переконує родина колишнього віце-прем'єра Сергія Арбузова, який наразі перебуває у розшуку. Люди заявляють не інакше, як про політичне переслідування. У якості вагомого аргументу використовують інцидент із біженцями. Напередодні ті прибули, аби вселитися до будинку Арбузових. Сьогодні ж господарі запевняють, що таким чином у них хотіли відібрати нерухомість. При будь-якому розкладі, при будь-якій ситуації існує встановлена конституція, нерушиме право собственності. Право собственності в Україні нерушиме. Ніхто не може в нього вриватися, право собственності, в жилье кому-то, з автоматами, з пістолетами, на якому-либо основанні, і розказувати, як себе потрібно вести. До маєтку прибули люди, які назвалися біженцями, представниками самооборони та громадськими активістами. Серед гостей були і озброєні автоматами люди. Ті события, які відбувалися з батьками Арбузова Сергія Геннадійовича, вони, безусловно, являються неприемлемыми для України як государства, которое хоче бути правовим і демократичним. До будинку невідомих не пустили, представники охоронної фірми зачинилися із середини і викликали міліцію. У МВС також переконані, що акція не має нічого спільного із біженцями, вона переслідує щось інше і повинна вирішуватися тільки відповідно до чинного законодавства, інакше Україні настане повна анархія. Держава надає тим людям, які приїздять зі сходу, зараз там залишають свої помешкання, то надають відповідні помешкання, пропонують, де можливо жити, пропонують навіть будиночки для того, щоб можливо там жити, зробити якийсь невеликий ремонт, але вже жити нормально із сім'єю, займатися землею, а не штурмувати в такий спосіб оселі інших громадян.